в ногу. Розумієте? Нам це загрожує тільки тим, якщо наші журналісти, фейсбуки, політики, опозиційні, провладні почнуть це якимсь чином коментувати. Хто що де сказав на цих переговорах. Тобто тоді ми повністю попадемося в російський капкан. Якщо ми почнемо обговорюватися те, що Росія незаконно виставляє в ефір. Угу. Росія Тому пригрозила... нам головне не втягуватися в це, сказати незаконно, спростовуємо, вимагаємо від Росії припинити цю ганебну практику, яка порушує міжнародні домовленості ведення переговорів. Переговори відбуваються завжди в закритому режимі. Це дипломатична практика, ну не тільки дипломатична. Так, якщо ми ведемо бізнес-переговори, правда, ми ж не викладаємо це в ефір. Якщо хтось приходить влаштовуватися на роботу, ми ж це не викладаємо в ефір. Якщо хтось до когось іде на побачення, це ж не викладається в ефір. Тобто це є елементарні норми людських стосунків. А тим більше, коли це стосується дипломатичних переговорів. Угу. Россия пригрозила Украине реакцией боевиков на желание вернуть Донбасс на своих условиях. Давайте послушаем Грызлова вместе. Це принципово суперечить самій основі Мінських угод. Політичні наслідки у неї катастрофічні. Українська влада змушує представників Донецька та Луганська прийняти відповідні заходи та не повинна скаржитися, коли ці заходи будуть реалізовані. Києву краще повернутися до виконання Мінська, до виконання своїх попередніх передвиборних обіцянок. Ну вот глава делегации в трехсторонней контактной группе Леонид Кравчук потребовал немедленно от российского представителя Грызлова не выдвигать ультиматумов и призвал Россию разблокировать переговоры по урегулированию конфликта на Донбассе. Вот что он сказал. Не висувайте нам ультиматумів. Ми не в СРСР і не під Кремлем. Україна – незалежна держава, яка не дозволить диктувати їй будь-які умови. Исходя из той информации, которая у нас сегодня есть, мы можем определить для себя, по какой стратегии сейчас действует украинская власть, украинские представители в трехсторонней контактной группе? Ну, якщо в цілому ми охарактеризуємо цей підхід, то це підхід Зеленського, який намагається продемонструвати, що Україна прагне переговорів, що Україна прагне миру, що Україна готова до певних компромісів. Однак при цьому ми не переступаємо певні червоні лінії, які для нас важливі. В цілому така стратегія, такий підхід є правильним. Але іноді виконання на практиці воно призводить до непорозумінь, в тому числі в українському суспільстві. Ну, це коли ми маємо, наприклад, введення до цієї групи пана Фокіна, який наговорив багато дурниць там. І це було абсолютно зрозуміло, що ця людина, вона непридатна до ведення переговорів. Я не розумію, чому Банкова на це пішла. Але зрештою, ну, в позитиві, що б я хотів сказати, це те, що був опір української опозиції, був опір громадянського суспільства, виступали ЗМІ, виступали експерти. І в результаті з цього спільного тиску, зрештою, пана Фокіна все-таки зняли. Тобто недовго він псував нам картинку і псував позицію України також. Вот вы говорите, Ну, было серії, понятно, знаєте, действительно... Вибачте, відбулося, як кажуть в анекдоті, купі козу, продай козу. От тут ми ввели Фокіна, стало погано, зняли Фокіна, стало добре. Ну, принаймні, ми чогось досягли нашими протестами. Ну, как это можно объяснить? Вот вы говорите, было понятно, но очевидно, что для офиса президента было непонятно, учитывая, что Леонид Кравчук недавно заявил, что никто о позиции Витольда Фокина заранее не знал. Это вообще реально? В это можно поверить? Це говорить про те, що деякі рішення приймаються в адміністрації президента, ну, яка зараз називається Офісом президента без придумування. Це говорить про те, що
влада, кадрові рішення недостатньо продумані, вони імпульсивні. Ну і за це доводиться розплачуватись. Але дивіться, я сам багато критикую Зеленського, я критикував Кравчука, Фокіна і так далі. Зараз я хочу сказати для мешканців Крима і для кримських татар, тому що нам важливо наголосити на тому все-таки, що ми не програємо, що ми займаємо достатньо правильну позицію. Я ще раз хочу сказати, в результаті в демократичному суспільстві завжди можуть бути призначення, які викликають критику суспільства. Так от важливо в демократичному суспільстві, щоб якщо є ця критика, що влада зрештою змушена цього дослуховуватися. І в результаті цього все-таки Банкова змушена була, Банкова поекспериментувала з Фокіним, експеримент виявився поганим, і влада була змушена його зняти. Тобто нас все-таки почули. За Януковича нас не чули. Путін, диктатори не чують. А у нас демократія. І тому з усіма плюсами і мінусами цього. Ми обрали президента, який демократично, який, на жаль, не є достатньо компетентним, який робить помилки, але ми маємо можливості тиснути на владу, використовувати демократичні канали для тиску. І коли такий тиск є достатньо сильним, влада змушена виправляти свої помилки. Сегодня мы видим, как блокируется Минский процесс Российской Федерации, выдвигается ряд ультиматумов, последний из которых это было внесение изменений в постановление Верховной Рады Украины о проведении местных выборов. Российская Федерация требует внести эти изменения. Вот как вы думаете, какая будет реакция от нашей власти, от Банковой? Увидим ли мы возможное внесение изменений? Хотя сейчас мы понимаем, что юридически это сделать невозможно, но все же, учитывая заявление Резникова, который просил Раду принимать некое мудрое решение. Значить, дивіться, я думаю, що з точки зору проведення виборів 25 числа поїзд пішов. Процес запущений, рішення про проведення виборів приймається за 3 місяці, так здається, 3 місяці. Тобто рішення прийнято, все, ніяких виборів на окупованій території не буде. Я думаю, що тут не має бути ніяких спекуляцій. Стосовно цього, чи буде влада вносити якісь символічні рішення в свою постанову, тут можуть бути різні варіанти, але я сподіваюся, я вважаю, що кращий варіант не вносити ніяких змін, не йти на вимоги Росії. До Резнікова я ставлюся з повагою. Він хороший переговірник, тобто це людина, яка не просто говорить, але яка робить, яка розуміє, що таке червоні лінії. Але в даному випадку я з його точкою зору не згоден. Тобто він вважає, що можна внести, щоб ще раз показати, що Україна, всьому світу, що Україна хоче миру, що це Росія зриває. Я думаю, що ці постанови не треба ніяких змін вносити, щоб не йти на якісь ультиматуми Росії. До речі, я хотів би сказати, що в позитиві відзначити, що зараз запроваджується посада спікера від української делегації в ТКГ до участі. Тобто спікер – це буде людина, яка буде виступати і формулювати офіційну позицію української делегації на переговорах. Тому що дійсно в переговорах беруть участь різні люди в нашій делегації. В нашій делегації є Кравчук, слава Богу, нема Фокіна, є інші фахівці, є представники окупованого Донецька з нашого боку і Луганська. З Донецька це Гармаш і Казанський, які займають правильну позицію, проукраїнську позицію. Але кожна людина може виступити з якоюсь своєю інтерпретацією. Щоб не було цього різноголосся, має бути запроваджується посада спікера. На цю посаду запрошується пан Маркіян Лубківський. І якщо він погодиться, це буде добре. Тому що вчора він сказав, що йому потрібно день-два на прийняття рішення. Маркіян Лубківський був в Хорватії,
послом, тобто це країна, яка мала свої окуповані території, які були окуповані Сербією і сербськими сепаратистами. Пан Лубківський, він чітко заявив, що вчора його запитали, чи є війна. Він чітко сказав, це війна Росії проти України. Тобто тут немає ніяких різночитань, на відміну від того, що говорив Фокін, якому 88 років скоро буде, і який показав, що він фізично просто не здатний охопити весь цей доволі складний матеріал. До речі, я хотів би сказати, що Фонд демократичної ініціативи, де я науковий директор, ми нещодавно оприлюднили результати опитування. 60% українців вважають, що причиною війни є агресія Росії, і так само 60% більше, 61% вважають, що це саме війна Росії з України, а не якийсь громадянський конфлікт всередині України. На жаль, 20% українців вважають, що це громадянський конфлікт. Тобто 20% українців дотримуються російської точки зору. Це результат впливу російської пропаганди. Тому, звичайно, ми маємо пояснювати цим людям, що насправді відбувається. Але 60% – це не 20%. 60% все правильно розуміє. А інше ми маємо пояснювати і роз'яснювати. Как вы видите дальнейшее развитие событий переговорного процесса в трехсторонней контактной группе в Минске, когда Российская Федерация выдвигает заведомо уже невыполнимые условия украинской стороне, на которые мы, естественно, пойти не можем, и тем самым мы видим блокирование постоянного процесса переговорного? Ну, я думаю, що давайте будемо реалістами, я думаю, що так і далі буде продовжуватися. Розумієте, Росія пішла на перемир'я не тому, що Путін раптом прозрів і став таким добрим. Ми бачимо, що це перемир'я порушується Росією. Зараз, от щойно я побачив відео, яке передали фонду «Повернись живим» з передової, і там видно, як здійснюється підпал на території України. Тобто з'явилися фотосвідчення того, що це організовано диверсантами. І ми маємо бути цілком свідомими того, що Росія насправді під розмовами про перемир'я вона всіляко буде його порушувати і при цьому намагатися тиснути на Україну. Тобто ми маємо бути реалістами. В цій ситуації ми маємо посилювати свою здатність до опору, не забувати про армію, а дипломатично ми продовжуємо говорити, да, ми хочемо мир, ми йдемо до миру, ми робимо ці кроки. Це робив Порошенко, це робить Зеленський. Але хто зриває? Зриває Путін. І ми маємо чітко про це говорити. На жаль, свого часу Зеленський, він весь час валив на Порошенка, казав, от Порошенко не хотів миру, а я сам можу з Путіним домовитися. Ну от, Зеленський сів з Путіним домовлятися, і що? Так, у нас зараз дійсно перемир'я, за час якого вбито одного, поранено одного, здійснюються підпали. Тобто, насправді, Росія все одно його порушує. Росія не хоче, насправді, перемир'я. Росія просто використовує це як такий гачок для того, щоб підчепити Зеленського, поставити його в складну ситуацію. Тому ще раз ми намагаємося дотримуватися умов перемир'я, але при цьому ми маємо кріпити нашу обороноздатність і розуміти, що Путін не став добреньким. І на нього є єдиний, він рахується силою. Потрібний тиск. Цей тиск потрібний на Донбасі, це українська армія, це наші міжнародні партнери. Цей тиск
потрібний і щодо Криму також. Вот, кстати, многие экс-народные депутаты прошлого созыва тоже говорят о том, что Минские соглашения, в принципе, сейчас, и как, впрочем, это было изначально, были подписаны для того, чтобы иметь санкционное давление на Российскую Федерацию. Потому что понятно, что Минские соглашения выполнить практически невозможно. Те пункты, которые там есть, начиная хотя бы с первого пункта прекращения огня. Вот действительно ли Минские соглашения сегодня нужны как раз-таки для продолжения санкций в отношении Российской Федерации? Дивіться, ну перший пункт, якраз розумієте, мінські угоди домовленості, вірніше, можна виконати, якщо є політична воля для їх виконання. Пункт 1 – припинити стріляти. Насправді, ну тут Зеленський правий, це легко зробити, але це легко зробити, якщо є політична воля, Безусловно. воля сторін, так? У Росії такої волі немає, тому досі у нас проблеми навіть з виконанням пункту 1. Стосовно мінських домовленостей, ще раз, позиція України має бути така. Мінські домовленості для нас були підписані під дулом пістолета, який приставила Росія під час штурму Дебальцевого, так? І ми змушені були підписати. В цих мінських домовленостях є безпекова частина, яка вигідна для нас, і є політична частина, яка невигідна для нас. Ми не відмовляємося від мінських домовленостей, так? На нас не можна перекласти відповідальність, що це Україна не хоче. Да, Росія може говорити все, що завгодно, Кремль, да, на Заході все прекрасно розуміють. Хто є моніторинг ОБСЄ, все чітко показує, хто порушує переговори, хто ні. Але чи можна знайти щось краще? Ну давайте шукати щось краще, пробувати вийти з цього. Факт той, що мінські домовленості не виконуються. Термін їх виконання давно вже сплив. Тому ми цілком можемо пропонувати речі, які виходять за рамки мінських домовленостей. Ну, наприклад, це була ідея миротворців, так, яку Порошенко проводив, і від якої чомусь Зеленський вирішив на це не робити ставку. Він вирішив робити ставку на прямі переговори з Путіним, але я не виключаю того, що ми до цієї ідеї будемо вертатися, тому що ця ідея вигідна для України, і західні партнери розуміють важливість цієї ідеї і важливість міжнародного контролю кордону. Хотя во фракции «Голос» говорят, что Минские соглашения уже исчерпали себя, и нужно выходить сегодня из Минска и находить какую-то другую платформу. Добре, ну давайте узгоджувати цю платформу. Ну ми розуміємо, всі ж розуміють, що мінські домовленості вони не є добрими, вони не є що вони не виконуються. Тому давайте пробувати з нашими західними партнерами вибудувати. Я думаю, що в рамках, дивіться, що ми можемо робити в рамках цих мінських домовленостей. Мінські домовленості є, так? Але перше, ми маємо говорити про миротворців, яких немає в мінських домовленостях. І в мінських домовленостях написано, що контроль за кордоном Україна отримує після виборів. Це для нас невигідно. Але ми можемо говорити про те, що добре, ми виконуємо мінські домовленості, ми не претендуємо на те, щоб цей контроль був зараз. Але давайте зробимо міжнародний контроль. Не можна робити ніяких виборів на окупованій території, не можна говорити ні про які особливі статуси, поки цей кордон контролюється росіянами, а фактично не контролюється, і Росія може через нього гнати війська і техніку. Тому ми маємо право наполягати на те, що має бути міжнародний контроль за кордоном. Це не прописано в мінських домовленостях, але це можливо, і такі речі треба робити. Дякую вам дуже. Олексій Гарань, політолог, професор Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому зв'язку. Ну, я хочу перейти к новостям из временно оккупированного Крыма. И не только новости, которые касаются оккупированный Крым. Первый заместитель министра иностранных дел Украины Эминет Джапар в ходе онлайн-выступления в рамках 45-й сессии Совета Организации Объединенных Наций по правам человека отметила, что в руках России вода превращается в оружие. Вот что она сказала.
As we see it now, by barbarically changing flows of rivers in Як ми це Crimea, бачимо зараз, Russia is перекопуючи weaponizing варварським чином річки в Криму, в руках Росії вода перетворюється на зброю, як засіб залякування осіб, які перебувають під захистом, так і для підтримки її зростаючої окупаційної машини. Розвиток військової інфраструктури і військово-промислових об'єктів, збільшення кількості військовослужбовців і активне переселення громадян Росії в окупований Крим призводять до зростання потреб у водних ресурсах. При цьому потреби місцевого населення не є пріоритетом. Люди ніколи не були пріоритетом для Росії. Все, що хвилює окупанта – це земля і морські простори для реалізації її зловісних геополітичних амбіцій. Land and sea to accomplish their evil geopolitical ambitions. Но вот оккупационная власть Крыма предупреждает крымчан, что потребителям большей части Симферополя на следующей неделе отключат воду. Об этом сообщили на совещании по ситуации с водоснабжением в Симферополе, Бахчисарае и Симферопольском районах представители оккупационных властей. Вот что они сказали. Хочемо попередити жителів Сімферополя, що наступного тижня в четвер проводитимуть профілактичні роботи Кримтец. Тому в четвер у вечірній час буде збій за графіком подачі води. Но вот постоянное представительство России при отделении Организации Объединенных Наций и других международных организациях в Женеве обращается к структурам ООН с призывом дать оценку ситуации с водоснабжением в оккупированном Крыму. Вот что они говорят. Закликаємо Раду ООН з прав людини, Управління Верховного комісара ООН з прав людини дати окрему оцінку діям Києва щодо водної блокади Криму, яка серед іншого грубо порушує право жителів півострова на доступ до питної води. Експерт з питань міжнародної політики Ігор Ташкевич з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вы видите, как оккупанты апеллируют к Организации Объединенных Наций в связи со сложившейся ситуацией сегодня в Крыму с водой. Увенчаются ли эти их попытки успехом? Ну, если будет более-менее принципиальная позиция Украины, судя по всему, пока что она не изменяется, то я очень сильно сомневаюсь. Виной, ну или не то что виной, а причин тому сразу несколько. Первое – это те же самые Женевские конвенции, хоть Россия частично пытается выйти из их действия, где, среди прочего, записано о защите гражданского населения во время войны, и в том числе прописаны обязательства государства-оккупанта, либо, как в конвенциях написано, государства-покровителя оккупированных территорий. То есть если Россия считает, что Крым ее, согласно данным Организации Объединенных Наций, согласно, скажем так, типовым картам и международному праву, Крым – это Украина, то в таком случае Россия, как государство, которое является по той же самой терминологии Женевских конвенций государством-оккупантом, либо же государством-покровителем, оно обязано обеспечить как минимум не ухудшение, а удовлетворение базовых потребностей жителей оккупированных территорий, в том числе с водой. Это первое. Второе. Если говорить о такой вещи, как вода из Северо-Крымского канала, стоит просто обратиться даже к проектной документации, когда канал строился. Он строился для обеспечения сельского хозяйства и промышленности Крыма. То есть вода на нужды населения забиралась не более чем 10%. Второй пункт. Третий, это стоит сразу же русским напоминать, их откровение образца лета 2014 года, когда они как раз таки говорили, что Северо-Крымский канал и его отсутствие работы и подачи воды в Северо-Крымский канал никоим образом не повлияет на жизнедеятельность населения, поскольку для нужд населения Крыма воды якобы достаточно. Соответственно, сами говорили, что все нормально, а сами обязаны поставлять, что за это время изменилось. Вот поэтому просто вопрос в том, насколько украинская дипломатия, да и не только украинская, будут просто с российским дипломатом, как вам сказать, мягенько намекать, чтобы они почитали даже те же самые международные договоры, которые сама Российская Федерация подписывала. Давайте к следующей теме. Нагорный Карабах. Там продолжаются бои за Нагорный Карабах между Арменией и Азербайджаном. Пресс-службе Министерства обороны Азербайджана сообщает, что по состоянию на утро 2 октября боевые действия продолжаются на разных направлениях фронта. А вот вооруженные силы Армении приведены в состояние полной боевой готовности. Ситуация в Нагорном Карабахе обостряется. Сегодня Армения заявила об ударе азербайджанским смерчем по городу в Карабахе. До этого система ПВО армянских сил сбили самолеты беспилотники азербайджанских военных сил, говорится в Минобороне Армении. Давайте послушаем.
У військових частинах розгорнуті пункти прийому особового складу та техніки. Здійснюється процес поповнення підрозділів, які зайняли оборонні райони. Что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Нагорном Карабахе? Ну, очередной этап эскалации, то есть и такое состояние оно будет продолжаться как минимум несколько недель и до 2 месяцев, потому что примерно на такой срок хватает ресурсов как Азербайджана, так и Армении для того, чтобы вести полномасштабные боевые действия. После этого, если не будет вмешательств третьих сил, то конфликт будет затихать. Но пока что, судя по тому, что происходит, Турция вместе с Азербайджаном, они в том числе такой политикой, в том числе на фоне обострения конфликта, пытаются несколько изменить модальность и формат переговоров по Нагорному Карабаху, то есть, условно говоря, вести Турцию как полноценного участника процесса, потому что турецкое влияние существенно усилилось, а влияние Российской Федерации, наоборот, падает. И таким образом перевести в значительной мере консультации по Нагорному Карабаху, я имею в виду внешние, из формата Минской группы ОБСЕ скорее в формат прямых переговоров России и Турции, плюс, возможно, несколько заинтересованных государств. А вот как объяснять сейчас вот эту выжидающую позицию Москвы, которую она заняла, в отличие от Эрдогана, который сегодня тоже очень резко высказался. Он сказал, что в отношении конфликта Нагорного Карабаха, он сказал, что надеется, что Азербайджан продолжит наступление, и он считает, что регион должен быть освобожден от армянской оккупации. По его словам, Армения гнусно оккупировала Нагорный Карабах. Ну, а для Эрдогана понятно. Еще раз, это вопрос внешнеполитического влияния. То есть Россия — это государство, которое согласно, снова-таки, международным форматам, международным договорам, зафиксировано, ну, условно говоря, документально, хоть документально тут не подходит, но зафиксировано в международном праве влияние Российской Федерации на Кавказский регион. Это и группы по Карабаху, это и базы в Армении, это и в том числе форматы сотрудничества с Грузией, это оккупированные территории, грузинские территории и так далее. Это с точки зрения ситуации, которая есть. Если же смотреть, например, экономическую ситуацию, если смотреть политическую ситуацию, Азербайджан уже, если я не ошибаюсь, 9 лет полностью не зависит от российского посредничества в логистике своих экспортных потоков. Абсолютно не зависит от России. Турция фактически выстроила полумесяц своего влияния через Грузию и Азербайджан. Растет влияние Ирана на Армению, растет влияние Китайской Народной Республики на Азербайджан и Армению. Соответственно, баланс сил внешних игроков существенно изменился. Поэтому позиция Российской Федерации максимально затягивать время, причем не входить в полной мере в конфликт, как говорится, с своими вооруженными силами, и при этом пытаться всячески сохранить старые форматы переговоров по Кавказу в широком смысле этого слова, не только по Нагорному Карабаху, где Россия является одним из участников. Позиция Турции, естественно, войти еще раз в эти схемы, а войти можно только немножко пододвинув влияние и интересы Российской Федерации. Ну вот к нам подключаются эксперты уже всю эту неделю, с 27 сентября, как только там обострилась ситуация, часть которых говорит, что сейчас в российских СМИ очень жесткой критике подвергается Пашинян, и вот пропагандисты более так лояльно относятся к Ильхаму Алиеву, а вот к Пашиняну очень жестко, его описывают как соросенка, как человека, которого привела к власти 2 года назад цветная революция. Да, вот часть экспертов говорит, что таким образом сейчас Москва мстит Пашиняну за вот эту революцию и хочет как можно больше и гораздо больше ее сейчас подмять под себя, тем самым шантажирует. Для Российской Федерации, снова-таки, учитывая создавшуюся внешнеполитическую ситуацию, с одной стороны, необходимо не разорвать окончательно отношения с Азербайджаном, то есть сохранить влияние раз. А с другой стороны, если мы говорим по Армении, то еще раз, в ближайшие 2 месяца внутренних ресурсов Армении хватает, а дальше, соответственно, это тот же самый кейс, что и в Беларуси, когда есть проблемы внутри какого-то государства, Россия предлагает якобы свою помощь, за счет этого усиливая свое влияние. Третье направление – это то же самое экономическое присутствие, потому что я не зря упомянул такое государство, как Китайская Народная Республика. Я напомню, что у Армении за последние 2 года крупнейшим внешнеторговым партнером Армении стала не Россия, а стал Китай.
И есть еще интересы Ирана, который находится в затруднительном сейчас положении в связи, скажем так, спорами вокруг санкций, которые тоже начинают влиять на регион. Поэтому для Российской Федерации важно сохранить свои позиции в Азербайджане, возможно, укрепить частично в Грузии и, естественно, укрепить в Армении. И после формализации вот этого присутствия уже можно будет в Москве думать, с какими посылами и в каком формате выходить на консультации с Турцией. А какова вероятность того, что Азербайджану удастся деоккупировать свои территории? Нулевая. Почему? То есть При в данном поддержке случае Турции? ресурсов, а, э, даже при поддержке Турции. То есть смысл данного конфликта частично, в любом случае частично деоккупация территории будет. В этом как раз таки логика. В первую очередь Ну вот это будет сейчас мы касаться... видим 7 пунктов буферных, которые заняла азербайджанская армия. В первую очередь это будет касаться как раз-таки районов именно не Нагорного Карабаха, а именно Азербайджана, который оккупирован Арменией. Но на полную деоккупацию пока что ресурсов самого Азербайджана не хватает. Турции необходимо будет оказать помощь Азербайджану, чтобы Баку мог показать такую маленькую победу, с которой он будет выходить из конфликта. Потому что полная деоккупация в данном формате, она пока что маловероятна. Но при этом при любом выходе на мирные переговоры, как в Баку, так и в Ереване должны заявить о своей победе. То есть, соответственно, Баку должен, по идее, освободить не 7-8 пунктов, условно говоря, вдоль линии соприкосновения, а более-менее большие территории, чтобы был какой-то анклав, который освободили, и на этом заявить, что вот эта операция завершилась победой. Для Армении, соответственно, ключевой вопрос, чтобы остался сухопутный коридор на территории Нагорного Карабаха, и большая часть контролируемой территории Нагорного Карабаха осталась под контролем армянских сил. Соответственно, на этом фоне в Ереване заявляют, что победы мы не пустили там якобы злобных азербайджанцев завоевать там наши земли. В Азербайджане говорят, что мы освободили часть своих земель. И на этом стороны выходят на новый формат разговоров о судьбе Нагорного Карабаха. Ну вот в Армении, в Министерстве Армении уже заявили, что готовы возобновлять переговорный процесс. А вот сегодня к нам подключались эксперты из Азербайджана, политические аналитики, которые говорят, что Азербайджану этот переговорный процесс уже не нужен, он длится уже 26 лет, а смысла нет, и эффективности тоже. Так, тут мы возвращаемся к переговорному процессу в формате Минской группы ОБСЕ. То есть еще раз, то, с чего мы с вами начинали разговор, то есть идея Турции и Азербайджана сломать схему Минской группы ОБСЕ и изменить модальность, изменить формат, изменить участников, ключевых участников самих переговоров, сместив это, то есть введя как минимум в формат переговоров как полноценную сторону Турцию. И если мы посмотрим, например, сопредседатели Минской группы ОБСЕ, давайте так, это Франция, это Соединенные Штаты Америки и Российская Федерация. Франция, она традиционно занимала проармянскую позицию. Соединенные Штаты Америки последние несколько лет выходят из региона, фактически выходят. Россия теряет свое влияние, реальное влияние на Кавказе. Возникает вопрос, а почему именно такие сопредседатели? Почему там нету Турции? Почему там нету Ирана? Почему там нету Китая, например, того же самого? Соответственно, данная группа, она уже не отражает баланс сил и баланс влияния, которые теоретически даже могут быть в регионе. И естественно, что для Азербайджана любое восстановление переговоров в формате Минской группы ОБСЕ, оно недопустимо категорически. Вот у нас буквально минутка. Какой вывод, глядя на ситуацию в Нагорном Карабахе, сегодня мы можем сделать для себя по Крыму и по Донбассу, у которого тоже есть Минский процесс? По Донбассу я бы не делал никакого, по Крыму это тоже напрямую это неприменимо. Есть выводы для украинской внешней политики, потому что в данном случае, например, более активная позиция Турции, и Турция она уже демонстрирует, что она становится региональной супердержавой именно с влиянием на соседние государства. То есть это, среди прочего, вопрос тому же самому официальному Киеву по контактам с Анкарой, для того, чтобы, если мы говорим, например, о крымско-татарском народе, чтобы каким-то образом координировать программы поддержки крымско-татарского народа, чтобы координировать в том числе программы судоходства, безопасности судоходства по Черному морю и программы по Крыму. То есть это то, что сегодня можно сделать. Спасибо большое. Чухсавал у нас Игорь Тышкевич, эксперт Украинского института будущего, был с нами на прямой связи. Но я с вами вынуждена попрощаться. Надеюсь, ненадолго, всего лишь на 2 дня. Но не отключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Корушкенди Архадашлар.